підприємці змогла тут господарювати, вона звернулася у міську раду, щоб частину приміщення заслуговували виключити з набережної захисної смуги. Це тягнулося кілька місяців, але рішення виконкому було. І оця територія, частина приміщення, і оця територія виключена. Кусок парку тільки сотень. Назвіть. 12 сотень. І термін. Ви розумієте, дівчата? Ви розумієте, що таке? Виключено з прибережної захисної смуги. Ці стовпчики ставили, і на моїх очах, тільки до обіду взяли, поставили. До обіда будував, питає хлопці. Потім я всіх... Ні, питає хлопці, що тут буде? Каже, ми самі не знаємо, що тут буде. І всередині стоїть дві дерева. Я після обіду дивлюся, все, вже міліція приїхала, все. Ні одного того металевого стовпчика не стоїть. Вони самі витягнули ці стовпчики. Так, вони все самі прибрали в моменті. Даже... Ну, реконструкцію можна. А тут на що тоді далі? Що для нас воно врізалося? Тут всі громади, розумієте, і ви громади, і там громади. Мають бути якісь належні умови для відпочинку, розумієте? Ми не хочемо, щоб тут зрубували зону, щоб тут будували бар. Ми не хочемо. Я вам покажу пішки. А потім бетоном заливали, пеньок. До самої каналізації він буде розбивати тут. Скільки землі? На що є ордер? Я маю право кричати. Та ви не маєте права. І ви не маєте право продавати. Акт від 9 грудня. Що було? Три дерева видалили. Тут дві проблеми. Перше, водоохоронна зона, виключити територію, бо тут заборонені ясені. Друге, об'єкт водно-заповідного фонду. На сьогоднішній день воно не суперечить цьому. Тобто є Шацький національний природний парк, є водоохоронна зона, є поза межами прибережних смуг, роблять і кафе, і будинки, це будується. Тобто це не є заборонено. Підприємці Черемета, вони утримують цю територію, вони стараються утримати. Кося приглядає цю територію. Безоплатно. На увазі. Оце приміщення колись було приміщення «Динамо», і куча молоді займалася спортом. Чому ваша міськрада не виявила зараз ініціативу, щоб тут поновили знов спортивну площадку, фітнес-клуб чи щось інше? А ви відставите, щоб якийсь армянін пивбар построїв і ще кучу і кучу документів совуєте, якось туфту мені. Ці договори в суд подати і на тому діло закінчиться. Це приміщення подала. Ну, це комунальні власності було, і подала міська рада, ну не знаю, яке там, 90-х роках, але не скажу тим точно, подала комунальні власності. Друге, земельна ділянка тут не може не датися ні власність, ні в користування. Тому що це перше, скажімо так, було природоохоронна зона, друга це об'єкт природно-заповідного фонду. Тобто державного акта на право власності нікому не може надатися. Де межі цієї землі? О, отут десь не люк, десь тут вони. Можу показати? Оця територія отопу. Тимчасову споруду. Тимчасову споруду. Так. 30 метрів квадратні і 45 тераси. А що це має бути? Це буде якась кав'ярня, кафе? Невелика кав'ярня, так. Яких 11? То, що ви назвали, то... Гляньте, ну який красивий, ёлки-палки. Ось таке кафе. Ні. То ви маєте ось так його зробити. Я не знаю, про що 12. Для чого? Хоче, хай зробить. Оце кругом цього будинка і далі просто на пляжі зробить порядок. Ми нічого не маємо проти. Якщо вони так хочуть зробити гарно, і душові кабінки, і туалет, все. Ну хай зробить, тільки вставок, хай не випускає. А куди буде? Проблеми, ну вже рік чи другий рік тягнеться. Архітектура не може дати, бо землю не дають. Землю їх власність не дадуть, бо це вже з водного фонду виключено, ну там є і червоні лінії, там проходять і сервітут, бо каналізація йде, якщо на ці схемки видно, це прижає. Тобто в неї землі нема і вона не може приступити до реконструкції навіть того приміщення. Чого не дати отут кругом будівлі? Ну дайте тут так кругом будівлі. Чого це все не береться увагу? Отут будівля, а отут починається. Вірте, ви тільки кричали, що закрити, заблокувати, демонтувати, убрати. Вибачте мені, армяні вигнати. Отака була мова. Я пропоную зараз виписати повністю процедуру реконструкції цієї будівлі. Що для цього треба? Виписуємо цю процедуру і пишемо, хто за що відповідає. Але
Я би пропонував би не призупиняти будівництво це, а просто врахувати думку мешканців. Підприємець розробляє проект благоустрою, після чого обговорення на деревнівських стовпах. Кожного ваші зауваження врахуються, доробляється проект до кінця і виноситься на затвердження виконавчого комітету. Це доєднується проект благоустрою. Доєднується до цього договору, який ви уклали з паном Трикошом парків і сквери. І нормально є. Люди бачать цей проект благоустрою, ви вас на руках. Чекайте, він вас на руках, обговорений, з терміном конкретним. І ви вже громадськість можете контролювати і влади, і ви. Бачу, ви теоретично, ви в перспективі, ви готові до дитячої площадки, до спортивної площадки.